До студії «Нового дня» сьогодні завітав актор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру, режисер вистави «Мойсей» Євген Олійник. Вітаємо вас! Доброго ранку! Вчора пройшла прем'єра вашої вистави, з чим вас вітаємо. Також хочемо привітати з нагородою, якою ви були вчора нагороджені. Перше ж питання, чи очікували ви такої прем'єрного успіху і чи очікували на нагороду? Ну, ми актори, режисери, творчі люди, ми завжди максималісти, ідеалісти в чомусь, тому, звичайно, прагнеш до досконалості. Є якась така нотка перфекціонізму. Але є й страхи, побоювання, що щось не вийде, щось не вдасться. Тому вчорашній прийом засвідчив, що з Божою помочю все вдалося. Щодо вашої вистави, чому ви обрали саме цей твір, чому саме над ним почали свою роботу? Ви знаєте, моє переконання в тому, що театр має бути на вістрі сучасності, на вістрі тих подій, які відбуваються в країні. Тому я певен, що Іван Якович Франко писав свою поему «Мойсей» не про євреїв, не про релігію, а він писав про пошук шляху до національної самоідентифікації саме українського народу, що, в принципі, і стало найголовнішим меседжем у нашій виставі «Мойсей». Скільки часу, який проміжок часу зайняла робота над підготовкою вистави? Ой, ви знаєте, то, мабуть, конфіденційна інформація, таємнича, це секретна. Але відкрию. Відкрию, тому що, чесно кажучи, пишаюсь майстерністю і професіоналізмом наших акторів, які у досить стислий час зробили неабиякий творчий ривок і поклали на себе такий надважкий матеріал, яким є поема «Мойсей». Виставу ми зробили майже за 3 тижні. Рекордні строки. Досить складна робота, це ми почули із ваших вуст. Як підбирали акторів на головні ролі і чи дійсно задумувались над тим, чи справиться ця людина з таким матеріалом важким? Знаєте, як казав один з легендарних режисерів, і, на щастя, він досі наш сучасник, Пітер Брук, а він казав, що режисер, актор, взагалі творча людина має слухати підсвідомість. Тому це найголовніший порадник. І коли я читав цю поему, я одразу, моя підсвідомість підказала мені виконавців ролей. І мало того, виконавців не одного складу, а декількох складів. Тому що за 3 тижні ми зробили виставу з 2 складами. У нас кожні є виконавці дубльовані. У нас є 2 Мойсеї, є 2 Азазель, 2 Єшуа, Авірон і Датани, також по декілька виконавців. Коли я читав поему, я одразу побачив, хто має кого грати. І ви знаєте, на моє щастя, я не помилився. Вони всі надзвичайні, вони впоралися із цією складною, важкою завдачею. Ви прослухалися до самого себе, і чи усе, що планували, у вас вийшло, вже коли ви переглянули вчора на прем'єрному показі, і реакцію глядача, і роботу ваших колег? Ви знаєте, я вчора друзям після вистави, після прем'єри, колегам своїм казав, що, по-перше, я дякував їм, і сказав, що то надзвичайно, тому що я думав, ну, знаєте, як втілюється в життя задум режисерський, ну, десь на 70-60%. А тут кажу, дякую вам, друзі, тому що задум втілився на 150%. Це тільки завдячуючи їх наполегливій праці і їх таланту. Ми багато говоримо про вашу виставу, а я думаю, що нашим телеглядачам зараз ну дуже кортить переглянути хоча б невеличкий уривочок, щоб також поринути у цей складний, але дивовижний твір, у вашу дивовижну роботу, після чого повернемось і продовжимо розмову. Дивимось! Блукавши по арабській пустині, Мойсей наблизився з народом своїм о межу в Палестині. Тут ще піски червоні, як ржа, голі скелі Моава, та
та за ним синіє Йордан, і Дібровий Мурава. По Моавських долинах хмарних ось Ізраїль кочує. За ті голі верхи перейти він охоти не чує, що чудовий обіцяний край, що смарагди і сапфіри вже ось-ось за горою блистять. З них ніхто не вірить. 40 літ говорив їм пророк так велично та гарно про обіцяну ту вітчину, і все пусто та марно. 40 літ сапфіровий Йордан і долина причудна, їх манили, гонили, немов Фата Моргана злудна. І зневірився люд, і сказав: набрехали пророки, у пустині нам жить і вмирати. Чого ще ждать і доки? Досить ждать і бажать! Ідеться рватися в простори! Слать гінців і самим визирать по заржавій гори! По мавських ярах, поки спека діймає, у дрантивих наметах своїх весь Ізраїль дрімає! Дрібнаті твора, по степу дивні іграшки зводить, то воює, мурує міста, то городи, Де набрались вони тих забав? А чи б нас не видали, того не чували в пустині? Чи пророцькі слова перейшли в кров і душу дитини? Просто дивовижно, і як ми тільки що спілкувалися під час перегляду цього відео, не залишає байдужими музичний супровід. Хотілося б від вас дізнатися, знаємо, що ви його підбирали, чому саме на ці мелодії, на цю музику у вас пав ваш вибір? Ну, по-перше, там задіяний вірменський дудук, і як ми з вами вже говорили, він наліщує дуже багато років, навіть тисячоліть історії. Він дуже, як на мене, передає ту емоцію, ті енергії, які є у виставі і, насамперед, у поемі. Для мене важливо не відпускати глядача, тримати його увагу. Тому, завдячуючи музиці, завдячуючи акторам, світлу, я думаю, що в якійсь мірі це вдалося. Вчора пройшов прем'єрний показ вистави «Мойсей», але чи зможуть наші миколаївці все ж таки ще раз переглянути цю дивовижну виставу, чи буде ще раз проходити перегляд її у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі? Я сподіваюся, що так, але просто я не бачив ще репертуари на наступні місяці. Сьогодні «Мойсей» поїхав на виїзд у Жовтневий район, будинок культури, там вони будуть грати. І насамперед ця вистава була запланована перш за все на молодь, на школярів, на студентство, тому що для мене є важливим виховання національно-патріотичної свідомості молоді. Ну, але я думаю, що на дорослого глядача в театрі також буде показана ця вистава неодноразово. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І наостанок хотілося б декілька слів звернень до нашого телеглядача, які, можливо, передадуть суть, основну ідею вашої вистави, те, що ви від себе вклали у цю роботу. Так, ви мене застали зненацька. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що, друзі, всі ми насамперед хороші, світлі люди. Немає поганих. Ми апріорі з Божим початком, світлим. Тому пам'ятаємо про це, і все буде гаразд.